У Дніпрі відбулася зустріч із учасниками президентських праймеріз Українського об'єднання патріотів. Такий формат межпартійних перегонів за звання кандидата в президенти проходить вперше в Україні. Спочатку зустріч з претендентами на пост глави держави мала б відбутися 20 жовтня, але через організаційні складнощі приїзд до Дніпра відклали майже на місяць. У чому причина затримки та як врешті пройшла ця зустріч, дивіться просто зараз. Українське об'єднання патріотів – перша партія в країні, яка проводить праймеріз. Це формат міжпартійних допрезидентських перегонів. Його мета – визначитись із кандидатом від політсили на пост голови держави. На думку представників УКРОПу, таке попереднє голосування допоможе визначити найбільш гідного та мотивованого претендента. Ми почали шукати краще посеред себе шляхом внутріпартійної конкуренції. Так, як це є в Америці, є в країнах західної демократії. В результаті цих внутріпартійних виборів у нас Олександр Шевченко фактично вже є сьогодні перемога. Тому я вважаю, що це елемент політичної культури, якої бракує сьогодні усім політичним партіям, які є. Змагання проходило між трьома кандидатами – Іриною Головатенко, Оксаною Тунік-Фріз та Олександром Шевченко. Представники партії зазначили, Дніпро – 21-й регіон, де проводяться праймеріз. І за цей час більшість голосів зібрав Олександр Шевченко. Тези його передвиборчої програми були про боротьбу з корупцією. Саме перше – забезпечити права і свободи громадян. Заставити нарешті правоохоронні органи бути не репресивною машиною, а дійсно захищати нашу Конституцію, наші закони, тобто захищати нашого українського громадянина. І, безумовно, зроблю Україну суб'єктною і переконаю світову спільноту, що Шевченко абсолютно інший, що його прізвище не Порошенко, і він не є колаборантом, злочинцем і зрадником. Однопартійці його кандидатуру підтримують. Те, що сам цей шлях до кандидування до офіційного статусу пролягає у внутрішньопартійній конкуренції, чесному, щирому змаганні ідеології з однопартійцями і виборцями, це поза всяким сумнівом його честь. Внутрішньопартійні перегони у Дніпрі намагалися зірвати представники діючої влади, кажуть представники УКРОПу. Праймеріз мали відбутися 20 жовтня, але укропівці стикнулися із численними перешкодами. Зустріч мала відбутися перша праймеріз голосування 20 жовтня в драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Вона не відбулася. Міський голова пан Філатов публічно через публічну сторінку, він майстер публічних сторінок, як однопартій запропонував нам свої послуги. Ми скерували офіційний лист на міського голову. Відповіді досі не отримали ніякої. І відповідно домовилися, заключили угоду із будинком культури Южмашем. Кілька днів назад ми отримали відмову і від будинку культури Южмашу. Таке враження, що ми їхали в Радянський Союз. Ну, слава Богу, що все-таки Дніпро не живе в Радянському Союзі. Остаточно переможця праймеріз укропівці визначать 5 грудня під час фінального голосування на з'їзді у Києві.